Вже розпочато етап голосування за проєкти програми громадського бюджету участі. Він триватиме до 29 листопада. Наразі для голосування доступні 18 проєктів бюджету участі у п'яти категоріях екологія і відновлювальні джерела енергії, спорт та молодіжна політика, інформаційні технології, благоустрій загальноміських технологій, території міста та туризм. Проголосувати можна за один великий та один малий проєкт. Великі проекти. Номер 18. Майстерня для славутичан від європейських архітекторів. Автор Олена Оргунова. Категорія спорт та молодіжна політика. Бюджет 294 тисячі 615 гривень. Мета проведення серії занять з архітектурного проєктування. Номер 10. Вуличний музичний ігровий майданчик. Автор Альона Латишева. Категорія благоустрій загальноміських територій міста. Бюджет 300 тисяч гривень. Мета облаштування куточку з музичними. Інструментами у міському парку. Номер 5. Фонтан мрій. Автор Олег Копич. Категорія благоустрій загальноміських територій міста. Бюджет 299 тисяч 670 гривень. Мета ремонт та модернізація фонтану у ризькому кварталі. Номер 7 спортивно-ігровий майданчик. Київський автор Михайло Федосенко. Категорія спорт та молодіжна політика, бюджет 300 тисяч гривень. Мета встановлення вандалостійких тенісних столів, столів для гри в шахи та шашки, дитячого майданчику та сучасних спортивних тренажерів у дворах житлових будинків номер 2 та номер 12 Київського кварталу. Номер 19 – Твій об'єкт благоустрою від Європейської асоціації студентів-архітекторів, автор Денис Авраменко. Категорія благоустрій загальноміських територій міста. Бюджет 299 тисячсоп'ятдесят гривень. Мета організувати конкурс проєктів благоустрою міста серед європейських архітекторів та реалізувати обраний проект за кошти бюджету участі, Номер 3 Скеледром у Талінському фоці. Автор Олександр Панченко. Категорія спорт та молодіжна політика. Бюджет 299 тисяч гривень. Мета встановлення спортивного обладнання для скелелазіння. Номер 16. горобиновий. Апгрейд автор Ілля Дорошин, категорія екологія та відновлювальні джерела енергії, бюджет 297 тисяч 400 гривень. Мета проведення робіт для збереження існуючих дерев, прибирання загиблих, обробка хімікатами живих, заміна загиблих дерев на молоді саджанці. Номер 8. Хочу лавочку. І голосую за комфорт у Чернігівському та Добринінському. Автор Світлана Зіневич. Категорія благоустрій загальноміських територій міста. Бюджет 299 тисяч 998 гривень. Мета встановлення паркових лавочок та смітників у Чернігівському та Добринінському кварталах. Номер 1. спортивний двір. Автор Костянтин Джолалян. Категорія спорт та молодіжна політика. Бюджет 299 тисяч 825 гривень. Мета Реконструкція старого спортивного майданчику у московському кварталі поблизу будинків 9 та 11. Малі проекти. Номер 17. Художня гімнастика як театр. Всі декорації грають свою роль. Автор Світлана Воронцова. Категорія спорт та молодіжна політика. Бюджет 99 тисяч гривень. Мета встановлення тематичних банерів та спортивного обладнання у Тбілійському фоці грація. Номер 11 Мандрівний квартал. Створення мобільної зони для проведення заходів. Автор Олег Соломатін. Категорія благоустрій загальноміських територій міста. Бюджет 99. No 900 гривень. Мета закупівля шатрів, меблів та обладнання для проведення заходів. Номер 4. Вільний інформаційний простір для кожного. Автор Наталія Башмакова. Категорія інформаційні технології. Бюджет 99 960 гривень. Мета встановлення сучасних комп'ютерів зі швидкісним інтернетом у загальнобібліотечно-інформаційному центрі. Номер 15. Розширення дитячого майданчику у Добринінському кварталі. Автор Альона Лавр. Категорія благоустрій загальноміських територій міста. Бюджет 85 тисяч гривень. Мета встановлення додаткових ігрових об'єктів на дитячому майданчику, що знаходиться між 9, 11, 12, 13 та 14 будинками Добринінського кварталу. Номер 6. Спортивний воркаут комплекс. Автор Андрій Бураков. Категорія спорт та молодіжна політика. Бюджет 100 тисяч гривень. Мета встановлення сучасного спортивного комплексу для занять воркаутом у. Київському кварталі. Номер 14. Молодіжний кіноклуб. Автор Анна Приходько. Категорія спорт та молодіжна політика бюджет 53 тисячі 100 гривень. Мета придбання меблів та деякого кухонного обладнання у кіноклуб 86. Номер 12 міський інформер, автор Людмила Лотоцька. Категорія туризм бюджет 64 тисячі гривень. Мета встановити інформаційний стенд біля будівлі міської ради. З короткою інформацією про місто українською та англійською мовами. Номер 13. Розумна зона відпочинку біля Катлавану. Автор Тетяна Філіпова. Категорія благоустрій загальноміських територій міста. Бюджет 99 тисяч гривень. Мета розташування лавки з можливістю підключення до Wi-Fi та підзарядки телефону від сонячної панелі. Номер 2 – вільний молодіжний простір, територія твого розвитку. Автор Юрій Мироненко. Категорія спорт та молодіжна політика. Бюджет 97 тисяч 401 гривня. Мета створення медаль. Панчику для підготовки проєктів, проведення лекцій, тренінгів, кінопоказів та інших заходів на базі загальноміського бібліотечно-інформаційного центру. Віддати свій голос ви можете особисто у пунктах для голосування, що знаходяться у виконавчому комітеті Славутиської міської ради, за адресою Центральна площа, 7, другий поверх, кабінет, 206, у офісі підтримки громадських ініціатив, проспект Дружби народів, 7, будинок культури, енергія, другий поверх. Бланк голосування можна отримати безпосередньо. Безпосередньо у пунктах голосування або роздрукувати сайту, який ви бачите на екрані. Зауважимо, що голосування на паперових носіях здійснюється у пунктах супроводу за пред'явлення оригіналу паспорта шляхом заповнення бланку голосування. Право голосування можуть використовувати особи з 14 років при наявності паспорта громадянина України для іноземців та осіб без громадянства наявність дозволу на постійне проживання на території України. Також можна проголосувати у електронній. Ні, системі громадський проект на сайті, який ви бачите на своєму екрані, через банк Айді чи використання електронного цифрового підпису, а також за допомогою терміналів самообслуговування Приватбанку. Більш детально ознайомитися з проектами можна на сайті бюджету участі. Не залишайтеся байдужими та віддайте свої голоси, адже бюджет участі це можливість для кожного містянина взяти участь у тому, як і де можуть використовуватися бюджетні кошти для поліпшення життя міста. Програма громадського бюджету участі дієва і вже дає свої плоди. Так, зокрема, в період з 2016 року реалізована більша частина проєктів, що перемогли. Як результат, садочок Крунг отримав нові вуличні ігрові майданчики: парковку для колясок та велосипедів, а також обладнаний кабінет для корекції проблем із зором у дітей. Брати менші отримали майданчик для виголу собак вухастий острів. Учні четвертої школи вже користуються локерами. Славотичани мають Мають можливість насолоджуватися органною музикою та відвідувати культурні заходи в арт просторі Сіті Квадрат. Сучасні вуличні спортивні тренажери вже встановлено у Чернігівському кварталі. Дитяча школа мистецтв користуються новим музичним та світловим обладнанням, а на додачу ще й прикрасили свій фасад та прилеглу територію. На кіноконцертному комплексі є електронне інформтабло. Дитячі майданчики отримали жителі московського та печерського кварталів. Для молоді з'явився вільний сучасний. Простір для дозвілля та спілкування. Медичне обладнання отримала амбулаторія в Київському кварталі, і це далеко не весь перелік реалізованих проєктів. Отож, не зволікайте, обирайте та голосуйте, і, можливо, наступного року саме обраний вами проєкт буде реалізовано.